Ніксенена, а добровільного руху України. І мені до болі стидно, що в нас в неділю був день журналіста. І наша незалежна преса продалася за якісь шашлики. На даний момент я не бачу ні одного представника від телеканалу, газет, які б могли висвітлити оцю подію, це знущання над добровольцями, яке продовжується вже не один рік. 2 місяці тримають Семена, так? За що? За те, що він з піднятою головою пішов за цю гребану владу, та він за Україну пішов. Ну вони продажні суки, продалися в цій владі, що попередні, що ці. Обідно. Вибачте, більше не хочу нічого сказати. Одного із ближчих бійців батальйону «Донбас» – це Богдан Пташник. Боня, де ти є? Підійди, будь ласка, до мікрофону. Хлопці з Донбасу, знайдіть Боню, де він є? Житомир, Вологодня, громада, та всіх. Ну, я з Семеном подивився, що літо 14-го року, так? Ми вважали від отця. От, я покачув, побачив перші там захиди, фейсбуки, так, такі, о, вийду на слава. Я вже 7 років не жалію. Вірю в нас. Рік займаю першого справжнього патріота, справжнього командира, першого чесного комбата, який завжди був бійцями з нами десь поруч, десь там поверхав. Як сьогодні був в цьому раті, тому що не завжди можна було позвонити або написати, він майже завжди відповідав. Майже завжди. Тому саме сьогодні, саме тому я тут. Я роблю те, що я можу, намагаюся донести наше бажання полюбувати саме на Донбасі, донести для всіх. Ну, я знов-таки на стрій сайті, але в мене вже не інформатрика, а от моя камера – це мене розповідає. Ну, давайте перейдемо за мене, прошу ще приходьте і всі пишемо попитання, затягує вас одна на поруки, я поки пропонував друг такий. Всім дякую, стало добровольцем. Хто зараз, як Семен, сидить за гратом. Вчора були у Анатолія Виногородського в гостях, їздили до нього. Ви знаєте, він тримається дійсно, так, йому вже десь близько 60, за 60 років. У нього вже 2 кримінальні справи, одна йде в Знам'янки, де ми поруч проходимо з ним по справі, а другу ФСБУ, КГБ, Рашки і Білорусі завели тут. От іде наш перший боєць батальйону «Донбас» Богдан Пташник, який був поранений під Карлівкою, який, як кажуть, дуже багатий боєць. Слава Україні! Те, що відбувається зараз, я не можу описати наші зради національних інтересів, тому що безпідставно тримати. Безпідставно тримати ув'язнення першого командира батальйону «Донбас», одного з перших добровольців, і на надуманих звинуваченнях, і тримати за підозрою тероризму в чекових каналах під час, коли Медведчук себе загаряє на дачах і тому подібне. Це ганьба. І ще ганьба нашому народу, тому що ми не вміємо покривати тих, хто захищав нас. На жаль, це правда і це повинні визнати. Але я переконаний, що з нами скоро вийде і все буде Україна. Слава Україні! Я молодець, саме з того міста, де знаходиться труба, ми відчуваємо зараз його. Так. До речі, білки з моїх видних викликів. Я дуже добре розумію, що зараз відбувається, я і себе розумію. Зараз відбувається боротьба в самих органах, в тих самих СБУ, де є частина людей проукраїнських і є не частина людей ФСБшних. Тому підтримка Семена – це визначальна, можливо, дуже визначальна боротьба. Переможуть наші СБУ чи переможуть ФСБ. Можливо, хтось думає, що ми прийшли просто так, і це нічого не дасть. Практично
ставиться крапка і закінчується переважання ФСБшного СБУ. Можливо, комусь не зрозуміло, але саме так воно є. Я вважаю Семеном визволення, і він, я думаю, що ще покаже себе у майбутньому. Нам всім сил боротися. Це вже не перший рік боротьби, і нам не привикати. Тому дай Боже нам всім сил. Слава Україні! А вона повірте буде. Слава Україні! Товариство, сьогодні ми маємо чітко зрозуміти, чому важливо витягнути цих або максимальну кількість добровольців витягнути із заграв. Ви подивіться, зважають по любому приводу і без приводу. Їм не важливо, от давайте візьмемо конкретний приклад Семен Семенченко. Добре, я можу допустити, що в його діях були якісь, скажімо так, незаконні дії. Тому що не було об'явлено ні військового стану, не було об'явлено війни. І сьогодні судити воїнів, які взяли зброю, судити по громадянських, по цивільних законах – це величезна дурня. Тому сьогодні система влади, вона використовує будь-який привід, щоб тільки посадити. Хорошо, навіть якщо в нього були якісь, скажімо так, неоднозначні з погляду закону дії, да, слідство, розслідуйте, питуйте, судіть. Але для чого його тримати за ґратами? Та не треба їм розслідувати нічого. Не треба їм судити і розсуджувати. Їм треба просто пов'язнити його, щоб він не мав виходу на волю, щоб він не міг спілкуватись зі своїми побратимами, щоб він не міг показувати своє бачення сьогоднішньої ситуації. Ось що саме головне сьогодні для антинародної нашої влади. Тому ми маємо максимально витягнути. От ви уявіть собі, коли сказали, що десь біля 8 тисяч сидять, хорошо, хай навіть не 8, хай їх буде 2 чи 3 тисячі. Але якщо ми витягнемо сьогодні таку силу вселенну патріотів, воїнів, які все своє життя готові покласти за волю України, вони зроблять те, що не може зробити наш розрізнений народ. Вони зроблять об'єднання, вони зроблять те, що вони зробили 31 числа, коли побили дітей, пам'ятаєте, і зібралося буквально на слідуючий день, весь Київ вийшов на вулиці, зібрався мільйон людей і пішли до адміністрації президента. Тоді можна було все закінчити, але дякуючи зраднику України Петру Порошенку, який виліз на трактора і розказував, що не треба, зараз треба гарно сісти, обсудити, треба знайти тих злочинців, які побили дітей. Та не злочинців побили. Побили руками оцих міліціянтів, побила влада. Влада побила дітей. І тоді можна було закінчити в той день всі процеси і вибрати нову владу. Але ж ми доборолися так, що ми вже й Порошенка, й президентом призначили. І він за ці свої 4-5 років президентства, він знівелював весь здобуток Революції Гідності. Ми, будучи на фронті, ми не бачили, що тут робиться. Коли ми вже у 17-18 роках почали приїжджати сюди, в Київ, ми побачили, ми вжахнулися, що все. Там, якщо там ще є якийсь дух, якась є українська ідея, за яку люди стоять і кладуть своє життя, проливають свою кров, то тут нічого цього немає. Тут все нормально, тут все добре. Люди гуляють в ресторанах, люди п'ють горілку, люди п'ють пиво, і нікому це не потрібно. Чому ж так? Тому я вам кажу, сьогодні треба прикласти всі зусилля, щоб витягнути тих людей,
які сидять сьогодні за ґратами. Це буде авангард нашої національної боротьби. Дякую за увагу. Що не згоден. Ми боремося не за окремі особи. Ми боремося за громадські права кожного громадянина України. І кожен розуміє, що бариги, поки ми там проливали кров і клали своє життя, бариги продали усю Україну мамоні. І якщо ми не дамо їм зараз бой, це не припиниться. Наслідки усі розуміють. Це вже остання лінія фронту і оборони. А зараз я хочу відверто, я її називаю, не знаю, як хто, мать Тереза, яка носить, як кажуть, пакети по тюрмам, а зараз носить пакети ті, хто сидить на цілодобовому домашньому. І я хочу подякувати всім, хто тут присутній, та й не тільки, хто присутній, хто змог приїхати. Дякуємо, хто не зміг, ті, хто перераховує кошти їй на її карточку, де вона за це все скуповує. Я хочу сказати таку річ. Якщо посадити одного бійця, добровольця, і обрехати пресою, то ще може пройти. Двох-трьох, ну може, ну 20. А коли сидять з 14-го року, тисячі добровольців, тисячі тих, хто воював, багато людей, хто приїхав з країни-окупанта, але допомагав Україні, їх вислали на задворки, деяких прямо окупанту, людожерам. Ну, я не знаю, чому українці досі вірять телевізору. На свої очі ніхто не хоче побачити. Чи хто коли стосується, буде стосуватись кожного. Кожного сина, кожного матері, кожного дитину, у кого батька заберуть на фронт, там його не стане. Якщо приїде живий, його посадять за грати. Ви цього чекаєте? Ну чекаєте, дочекаєтесь. Я зараз кажу тим, хто мені телефонує з якоїсь колонії, я питаю, а де ти був до 16-го року? Сидів тихо на попі, сидить далі. Тобі сподобалось? Як інші сидять в колонії, сиди сам мовчки. Я звертаюсь до тих, хто ще на волі. Ви всі будете там, якщо ви не розумієте. Тут прийшло дуже мало людей. У вас робота, свої проблеми. Де будуть ваші проблеми в колонії? Де будуть ваші проблеми в СІЗО? Я хочу подивитись, де будуть ваші здоров'я в СІЗО і колонії? Скажіть мені, їх не буде, ну то чекайте далі. А зараз я запрошую Семена. Волю комбату Семенченка! Волю комбату Семенченка! Волю комбату Семенченка! Волю комбату Семенченка! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! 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 Командира роти розвідбатальйону 34. І на цій війні я втратила єдиного сина. Так само ми приїхали на підтримку Семена Семенченка, його дружини, його сім'ї, мами з цілої України, багатьох областей України приїхали сьогодні на підтримку. Ми хочемо також сказати, що якщо з Києва, звідси, з центру України не буде порядку, то війна буде продовжуватися і продовжуватися. Війна продовжується вже який рік. І депутатам нашим, нашому керівництву вигідно це робити. Коли не зміниться тут влада, коли стали боротися такі, як Семенченко, не на війні, а з керівництвом його посадили. І посадять не одного. Когось садять тут, когось убирають прямо на війні. Самих людей, які люблять Україну і дбають за те, то їх прибирають. Тому що
хочуть продати до України, щоб це була, як Росія виражається, окраї жанр України. І ми, мами загибли з різних куточків України, які входять в організацію об'єднання дружини матерів бійців учасників АТО. І які не входять, вони всі за те, щоб випустити патріотів України, випустити за град, тому що за ними майбутнє. Зараз я запрошую фермера Скопа. Шановні друзі, слава Україні! Я приїхав сюди, тому що у нас, знаєте, в селі там залишилося дві сім'ї. Ну так, ми фермер, ми живемо, але яка Україна? На Майдані, поруч із хлопцями, які пішли в Небесну Сотню, були два мої сини. І от сьогодні, не з хутора, а от звідси, я хотів би сказати великій кількості українців, що там на Майдані, я прочитав журнал «Україна», де Мирослав Попович написав статтю і сказав, черговий раз ляжуть наші кращі молоді хлопці для того, щоб Україна залишилась. Оце сьогодні той, хто хоче залишитися при владі, оці судді, сама консервативна частина нашої, як кажуть, інститутів наших, які самі себе зберігають при великих зарплатах, держать кругом себе багато полісменів. Вони роблять, що в нашу Україну лізуть вороги. Вони хочуть нашу Україну знову зробити, щоб тут, може, свободи трошки було, але не було справедливості. І потім наші сини будуть знову виправляти оцю бездіяльність, ну, воровство, їхнє оце байдикування при владі. Наші діти будуть виправляти це від зовнішнього ворогу, яку також захочеться заграбастати Україну. Я не знаю, ось молодий хлопець, мама стоїть його, я не знаю його прізвища. Але знову прийде час, що ми, наші діти будуть виправляти наші помилки, нашу бездіяльність, оцю батлючість цієї влади. І оцей Зеленський прийшов, та не гірше він робить, не робить він сильнішою Україну. І потім його ці коники, оцей 95-й квартал, мої діти, хлопці підуть і ляжуть десь. І знову таких портретів буде більше і більше. І я хочу, щоб це почула вся Україна. Наші діти будуть виправляти їхні помилки. Дання дуже добре слышно, про що ми тут кажемо. Тому, шановна спільнота, давайте скажемо це мену. Ти не один. І в ці слова ми звернемося не тільки до Семена, але до кожного українця. Давайте разом. Ти не один! Ти не один! Ти не один! Ти не один! Слава Україні! Героям слава! Слава! Всіх запрошуємо до залу.